Є, син ось укусив. І ось таке викосив. Ось такі, дивіться. Ось такі, дивіться, малесенькі вони ще. Я не знаю, якого вони віку. Щось одне недовольне. Хоче, напевно, вже побігти кудись. А якщо ви бачите, що у вас є можливість зберегти життя диких тварин, то або об'їжджаємо, пробуємо, скажімо, не викошуємо, або не обробляємо там якийсь клаптик невеличкий там землі, або переносимо тварин на. Там є у нас і лісопосадки, є у нас якісь кущі на тих же полях, де можна все ж таки зберегти цих тварин.